Загалом вибори на Хмельниччині відбулися без особливих грубих порушень, відзначають і громадські активісти. Є багато технічних помилок, оскільки це було очікувано, тому що багато людей, які є, так би мовити, або випадковими, або не так часто працюють у комісіях, тому що багато партій, багато кандидатів, всіх них і мають бути там члени комісій. Тому прогнозовано багато технічних помилок. Стосовно великих фальсифікацій, то я думаю, вони з'являться пізніше, десь при закритті дільниць, або коли вже побачить партії, як іде голосування, все одно ж вони якось умудряються попередньо зробити підрахунок, хоча б приблизний. За інформацією сайту громадської мережі «Опора», на дільниці, що на вулиці Озерній, 8 обласного центру, члени ДВК зламали скриню, намагаючись її опломбувати. Цей інцидент стався ще до відкриття дільниці. Це не є, в принципі, порушенням, просто на ранковій процедурі за ініціативою одного кандидата вона попросила, щоб ще одну пломбу поставили, тому що, на її думку, було недостатньо. Але там не було отвору для цього і члени комісії вирішили, може, це ми зробити отвір. Ну, фізично трісла скриня, все нормально, її зразу просто вилучили, поставили в куток, тобто вона не використовується у виборчому процесі. Ще одне порушення було зафіксовано вже на іншій дільниці, що на вулиці Панаса Мирного обласного центру. Там жінка хотіла проголосувати за свого онука. Тепер ситуацію вивчають не лише громадські активісти, але й правоохоронці. Відбулась видача двох комплектів бюлетеней на руки одній особі. Ця особа, яка отримала бюлетені на цій же дільниці, виконувала функції спостерігача за виборчим процесом. Це помітив один з членів комісії, викликав міліцію. Жінці не дали вкинути ці бюлетені після виходу з кабінки. Слідча оперативна група взяла пояснення, жінка не заперечувала факт свого правопорушення, але дала пояснення, але наостанок ще запитала міліціонерів, чи можна і далі бути спостерігачем. Кваліфікували за частиною 2 статті 115 замах на злочин і частина 1 158.1 ККУ. Голосування виборцем на виборчій дільниці більше, ніж один раз. Громадські організації не зафіксували грубих порушень і загалом в області. По селах спроби видавати без паспортів виборчі бюлетені. Це на кожних виборах така тенденція прослідковується в селах. Люди, там де навіть наші спостерігачі наголошують, що цього не можна, люди сваряться, люди кажуть, що ми завжди так голосуємо, що ви нам розказуєте. Тобто в селі є своє таке юридично-ментальне поле. Якщо ж ви стали свідком порушення ходу голосування або фальсифікації, необхідно звернутися до голови комісії або секретаря, або ж до офіційних спостерігачів та представників правоохоронних органів.